Українці звикли жити у небезпеці зі Сходу. Пішов другий рік російської повномасштабної агресії Росії, 10-й від початку російсько-української війни. Українці призвичайлися до потенційної загрози з півночі. На сьогодні питання, чи нападе ворог з Білорусі, стало найпопулярнішим для міркувань та розмов у всіх соціальних мережах і всіх ЗМІ. Утім, чи зважаємо ми на загрозу з півдня? Чи становить невизнаний проросійський анклав, затиснутий між Україною та Молдовою, небезпеку для нашої країни? Ви дивитеся марафон «Єдині новини». Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І акцент сьогодні ми робимо на проблемі Придністров'я. Ну і говорити про неї ми будемо з гостями у студії. А це Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». І Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Панове, вітаю. Отже, перше питання, напевно, таке. Ми знаємо, що в медійному полі ще з середини лютого почала виникати тема Молдови. Це і заяви секретаря РНБО Данілова, і заяви нашого президента, і заяви молдовської сторони. Молдова почала з'являтися в медійному просторі. Ваша версія, чому це сталося ще у середині лютого цього року? Це було, що називається, як зараз модно казати, і псо росіян, чи це вже наші починають діяти на випередження? Ну, як на мене, знаєте, насправді це іде хвилеподібно. Да? Чому? Тому що Придністров'я і Молдова з'являлися ще минулого року, коли велика війна, да, тільки розпочалася. По-перше, в якості варіанта. Да, в якості одного з варіантів, я не пам'ятаю, навіть іще перед початком повномасштабної агресії, там на одних там із якихось там картах, які тоді публікували, був написаний там стрілочки малювалися нападу, да, наступу на Одесу, наступу на Кіровоград з боку Придністров'я. Тут, і в принципі, тут нічого такого нема, да, то це достатньо. Але за рік після того ми вже знаємо, що в принципі напасти з Придністров'я Росії, ну принаймні, буде надскладно в цій ситуації. В цій ситуації надскладно. Чому? Тому що тоді, коли на початку ніхто ж не знав, як розвиватиметься війна, точніше, ну, росіяни надто нахабно розраховували, що буде розвиватися за їхнім сценарієм, і в тих умовах Придністров'я дійсно становило загрозу саме як додатковий удар в спину, ну, в умовах, наприклад, висадки десанту російського в Одесі або просування їх, якщо у захоплення Миколаєва, да, тоді це становило загрозу, тоді це як допоміжний удар для того, аби скувати українські сили. Само по собі Придністров'я, воно не несе такої загрози, це угрупування, там навіть якщо об'єднати і російські власні сили, і умовно придністровські. Але у нас, знаєте, багато різних є версій. І чому? Тому що люди, ну, наприклад, там за інерцію говорять 14-та армія. Ну, яка 14-та армія? Да? ОГВР, да? Окрема там група військ Росії, да, в Придністровському регіоні. Там 1500 осіб, власне, росіян, із яких, мабуть, зараз уже 1300, скоріше, десь, ну, десь приблизно так. Це місцеві, які отримали російські паспорти. Ну, і там певні сили, звичайно, придністровські. А насправді виходить так, що, ну, ці сили, звичайно, вони не в змозі, да, робити самостійні дії. Ну так, але як би ви, панове, пане Сергію, можливо, у вас є версія, як би ви пояснили те, що в ніч на 24 лютого вже цього року, 2023-го, Росія з вечора 23-го числа, Росія почала вкидувати оці масові якісь панічні повідомлення про те, що ось-ось зараз Україна, значить, торгнеться на територію Придністров'я, ой, що ж це таке, і так далі, і тому подібне. Що це було? Це було намагання, що, сплутати карти, не знаю, просто, ну, вибачте, нагадати в медійному просторі, там, в когось, згенерувати в когось занепокоєння, чи що це було? Мені здається, що тут треба брати ширший контекст і дивитися, що відбувалося, власне, у Молдові у ці дні. Тобто ми мали кілька гучних заяв. По-перше, обмін інформацією між спецслужбами України та Молдови про можливість перевороту у Республіці Молдова, що підтвердив і Зеленський, і Санду. По-друге, рішення молдовського парламенту про зміни до до Кримінального кодексу з покаранням для сепаратистів, на що дуже нервово відреагували у Тирасполі, і так званий міністр закордонних справ Придністров'я Ігнатів навіть відмовився їхати до Кишиневу, кажучи про те, що він боїться, що його там можуть просто заарештувати. Це і спроби Придністров'я поновити формат 5+2, до якого входить Молдова, Придністров'я, ОБСЄ, Україна і Росія в якості гарантів, і ЄС та США в якості спостерігачів. При тому, що всі кажуть, що поновити цей формат просто неможливо через те, що в ньому є Росія. І ось на цьому тлі, я думаю, що, можливо, росіяни намагалися реагувати на проактивність, яка відбувається у Молдові, на те, що Молдова почала говорити знову про демілітаризацію. Це питання піднімалося з 99-го року, там 99-те рішення ОБСЄ у Порту, 2001-й рішення в Стамбулі, потім 2005-й план Ющенка, але потім питання демілітаризації затихло, зараз воно знову піднялося у промові прем'єр-міністра Доріна Речану. І відтак, я думаю, що ми дійсно можемо мати справу з ІПСО, зі спробою змінити увагу, змінити акцент і виставити українців в якості провокаторів. Змінити фокус уваги, змістити. Я, до речі, згоден. Чому? Тут знову ж таки, от, пан Сергій дуже вірно відмітив, що насправді питання демілітаризації, це воно, якщо не дивитися на проблему Придністров'я Молдови, то тут ілюзія того, що от тільки зараз, перший раз, такого, дійсно, в історії, в історичному контексті, це питання піднімається. Піднімається воно не вперше. Ми реагуємо більш гостро, доручити уваги. Зараз реагуємо. І, до речі, було все ж таки з приводу 5+2, не тільки Придністров'я, були відповідні російські заяви. Заява Лаврова була про те, що 5+2 живіший за всіх живих. Тому тут це якраз узгодженість у цієї позиції Тирасполя та Москви, як узгодженість, спустили вказівку, і вони почали узгоджувати. Я би все ж таки, знаєте, думав про те, що Москві, можливо, все ж таки і хотілося б якогось загострення. Чому? Тому що тут така ситуація. Згорів сарай, горі і хата. Тому тут вони би... Червоний рубільник це називається. В такий спосіб просто поширити територію хаосу. Але керівництво Придністров'я, воно ще в квітні і травні минулого року впевнено продемонструвало, що воно буде відпрацьовувати номер, але добровільно в таке вогнище великої війни полізти, навіть враховуючи те, що там руський мір повністю панує. Навіть совєтський, я би сказав. Можна так сказати. Бажання там такого яскравого немає. Інша річ, от якби там під'їдуть танки, тоді да, а так... Але, як ми тепер знаємо, танки навряд чи під'їдуть. З чим ми маємо справу? Що це було? Це була гра спецслужб, тобто Україна заздалегідь дійсно попередила Молдову, чи, можливо, хтось інший, якась інша країна попередила. Що ми побачили всередині лютого цього року? Що це? Це був результат чого? Це була дійсно якась спеціальна, вибачте за словосполучення, спеціальна операція, але, спеціальна операція українська, молдовська, яка? Американська? Як на мене, я думаю, що... Вскрилося це все. По-перше, те, що в Молдові величезний вплив Російської Федерації, це взагалі не таємниця. Більше того, сама по собі структура політики Молдови і політична практика, яка є, вона дає цей ґрунт живільний для цього. Подивимось. Тобто, це навіть те, чого в Україні раніше і не було. Це явна циклічність зміни проросійських, проєвропейського політикуму, тобто при владі. Це один із таких показових моментів. Потім другий момент, крім Придністров'я, ще і Гагаузія, яка регіон просто проросійський. Я не став би говорити, що там на 100%, але там вплив все ж величезний. Сильний вплив і сильний настрій. Тому, знову ж таки, і багато всіляких різноманітних євразійських рухів, щоправда, це часто густо, це одні й ті самі особи, які там, сьогодні Євразійський союз молоді, завтра він, я не знаю, якісь євразійці за майбутнє, і тут же він руська община Кишиньова. Тобто, це все... Тому, в принципі, я гадаю, що певні сподівання на те, щоб дестабілізації ситуації Росія дійсно робить, і якісь можливості у неї є. Тому я думаю, що інформація може бути і цілком достовірною, і, в принципі, такі спроби. Власне, чому це цікаво? От ви щойно абсолютно справедливо, на мій погляд, сказали, що, напевно, Росія вбачає якийсь, умовно, потенціал, правда, в цьому? Ситуацію, яку, можливо, може бути якось використати. Наскільки Придністров'я це, скажімо прямо, небезпечно для нас? Який потенціал у нього з нашої точки зору? Мені здається, що коли говорити про небезпеку з Придністров'я, її не можна оцінювати виключно як небезпеку з Придністров'я. Треба дивитися знову-таки ширший контекст. Як справедливо зауважив Дмитро, у нас є дуже проблемна Гагаузія. Гагаузія теж має місця, де межує з Україною. Можливий ефект перетікання. В Гагаузії неймовірно проросійські настрої. Ті закриті звіти, які мені доводилось бачити щодо громадської думки, свідчать про те, що у випадку конфліктної ситуації на території Республіки Молдова ті, хто будуть виїжджати передусім до Росії. Вони передусім дивляться російські новини, вони сприймають російську навалу в Україні крізь призму московських об'єктивів. Ми маємо проблемну ситуацію у самому Кишиневі. Тобто зараз заговорили про переворот, заговорили про можливість зміни якихось в урядових структурах. Все це було на тлі того, що майже рік Ілан Шор організовував мітинги протестів на центральних вулицях Кишиневу. Ілан Шор біглий олігарх, який начебто переховується у Ізраїлі, але при цьому має можливість впливати на політику у Республіці Молдова. Ілан Шор, який разом з Владом Плохотнюком втрапив під американські і британські санкції за те, що їх вважають помічниками Росії у Республіці Молдова. Тобто у всій цій сукупності, на фоні турбулентності в самому Кишиневі, на фоні настроїв у Гагаузії, Придністров'я, так, стає можливим навіть не джерелом проблеми, але може стати і каталізатором. Тому що якщо на цьому всьому, на тлі цієї турбулентності ми будемо мати спалахи ще й у Придністров'ї, то, звісно, це відволікатиме увагу України і українських збройних сил від їхніх основних завдань. Ви сказали каталізатором проблеми, але якої саме, на ваш погляд, проблеми? Тобто туди, вибачте, ломануться російські війська. Не дуже їм вдасться, я думаю. Що це буде? Це буде... зсередини намагання підірвати регіон? Чи як? Яким чином? Я просто не бачу, можливо, я чогось дійсно не добачаю. Ми маємо, по суті, плацдарм для російських військ. Ми маємо там, звісно, просто власників російських паспортів, але які, тим не менш, підпорядковані Збройним силам Російської Федерації загалом. І, хоча я не вірю у... можливість нападу з Придністров'я, але, зізнаю чесно, я не вірив і у 24 лютого. Так, я якраз вирішив, так. Але це завжди може бути плацдармом для диверсійних операцій. І ще одне питання, яке викликало у мене занепокоєння, це розмови про можливість захоплення аеропорту. Відверто кажучи, я не уявляю собі, як можна захопити аеропорт у Кишиневі, тому що для цього треба... або над Україною, або над Румунією туди дістатися. Увійти у чийсь повітряний простір. Але, тим не менш, з нашого давнього з Дмитром досвіду спілкування з молдаванами, ми мусимо пам'ятати ще і про проблемний Тираспольський аеропорт, про який... Забули, до речі, наразі. Так, але зі свого часу ще... до російської навали в Україні, до 24 лютого говорили про те, що якби вони хотіли висадитися у Тирасполі, то з Криму їм летіти 7 хвилин. Звісно, зараз ситуація змінилась, і українські сили протиповітряної оборони значно сильніші. Але мусимо пам'ятати про всі ці проблемні моменти. І склади у Колбасні. Давні питання складів у Колбасні. Ми не знаємо, насправді, які там озброєння. Зараз ніхто вже не знає. Ми розуміємо, що старе радянське. Але ми усвідомлюємо, що це може призвести до екологічної катастрофи. Навіть не до витоку зброї, а для того, що якщо там раптом бабахне, то почують і в Румунії, і в Україні. Враховуючи, що це 2 кілометри практично до українського кордону, це Колбасна. І, до речі, я з паном Сергійовичем погоджуюся, що, по-перше, ми, з точки зору раціональної, то операція безпосередньо проти України і проти Молдови з території Придністров'я, вона абсолютно нелогічна, вона не може бути успішною в цих, як воно вклалося, але після лютого 2014 року, так, да, після Криму, і уж тим більше після 24 лютого 2022 року, коли росіяни влаштували велику війну, то, як ми тепер знаємо, влаштували, не будучи до неї нормально готовими. Тому раціоналізм Кремля дещо переоцінений. І, до речі, сам це, мабуть, той момент, чому і на Заході, врешті-решт, зараз, все ж таки, санкційна політика змінилася, підходи змінилися. Україну вже беззаперечно. Саме тому, що з'ясувалося, що це не такий хижачок на кшталт хоря, який може покусати тих, хто ближче, а це дійсно якийсь ведмідь чи хтось, який може погрожувати і загрожувати кому завгодно. Тобто весь рік 2021, він же ж виглядав як, ану НАТО убралося звідси, ану дайте, хочу бути владичицею морською. До речі, почали підтримувати не тільки Україну і Молдову, тому що питання Молдови почало підніматися на самітах НАТО. Санду цими днями зустрічалася з Йоганісом, тобто вони спілкуються з румунською стороною. Байден згадав Санду у своїй промові як провісницю демократії у Республіці Молдова. Тож Молдова знову опинилася у фокусі уваги, хоча цього не було, напевно, Молдова колись була в фокусі увазі. Більше того, якщо пам'ятаєте, вона була точно, її називали однією з найуспішніших із пострадянських країн, з найуспішнішим, як би це сказати, просуванням у бік кейсом євроінтеграції. І йшлося про те, що вона була флагманом Східного партнерства. Так. Хоча, до речі, навіть тоді було зрозуміло, що, в принципі, це достатньо обмежений досвід і з огляду на різні умови, з огляду на ті критерії, якими тоді керувалися, коли називали в такий спосіб, тому що тут все ж таки. Але, я би, знаєте, тут дійсно згадали, і НАТО згадало, але наразі все ж таки євроатлантична інтеграція Молдови, вона все ж таки виглядає більш проблемною, бо нейтралітет Молдови, він закріплений, і настрої там в суспільстві, на жаль, не сприяють у цьому євроатлантичному. А там є подвійна проблема, насправді, тому що мало мати конституційну більшість, у частині нейтралітету треба провести ще й референдум. Тобто спершу ви маєте здобути конституційну більшість парламентів, а потім ще й підтримку більшості населення Республіки Молдови, аби змінити цю статтю Конституції. Хоча, насправді, дійсно помітили, Молдова, в принципі, вбудована зараз в нові наративи європейські, євроатлантичні. Наново вбудована, тому що в якийсь момент вона просіла, особливо за Додона, за президентства Додона, зі зрозумілих тепер вже нам всім причин. Скажіть, будь ласка, чи може в Молдові пройти референдум і бути легітимним за проблеми наявності Придністров'я? Ну, тобто, з точки зору Конституції Молдови, Придністров'я є частиною Молдови. Але провести там референдум, молдовська влада, нереально, це як зараз говорити, що київська би влада, Київ проводив би якийсь референдум на тимчасово окупованих територіях. Так. Конституційно це законно, але просто поки що неможливо зробити. Це цілковито неймовірно, але з іншого боку, обговорюючи це питання з колегами, ми допускали собі певні спекуляції. У Молдові є та сама проблема з молдовською мовою. Коли всі начебто говорять про те, що мова румунська, але в Конституції вона молдовська. Але є Конституційний суд, який вирішив, що вона все ж румунська, тому що Декларація Незалежності має примат над Конституцією. Тому за умови гарних юристів і політичної волі можна було би гратися із питанням нейтралітету, тому що чи може бути нейтральної держави, на території якої розміщені війська іншої держави. З точки зору міжнародного гуманітарного права це абсурд. Є ще і практика, коли вибори, які мали б проводитися на території Придністров'я, тобто вони проводяться на території підконтрольної Кишиневу, тобто там... Що дозволяло б свого часу. Або, автобусами підвозити потрібне голосувальники. Там купа цих нюансів. Панове, я би хотів, ми зараз перейдемо до наступного блоку, але я би хотів, можливо, нас зараз дивляться, і дехто з глядачів не розуміє. І для мене це не є однозначне питання з однозначною відповіддю на нього. Дивіться, з 90-го року існує така річ, таке явище, як Придністров'я, або Придністровська Молдавська Республіка, здається, так? Ми маємо... певні позиції Заходу з цього приводу. Ми маємо певні позиції тої самої України, тої самої Молдови з цього приводу. За рахунок чого стільки років, вже майже понад 30, існує це утворення, яке багато хто називає взагалі гнійником. Але ми так не кажемо, ми зараз об'єктивно утворення. За рахунок чого воно тримається або трималося? Я, знаєте, колись говорив з одним із творців Придністров'я, не буду називати прізвище, він сказав дуже цікаву річ, що якби в Кишиневі не було людей, які теж вбудовані в усю цю систему, структуру, якби, там і потім ще фраза була так, якби вони були трохи іншими, то було б нам уже давно не переливки. Да? Тобто це такий момент був сказаний. І інший момент, ну, звичайно, і за рахунок, в тому числі, і підтримки Росії, бо от той газовий борг, оце економічний диво, да, там газовий борг Молдови, це насправді газовий борг Придністров'я. Тобто це, до речі, той момент, який Москва відпрацювала на Молдові, і потім протягом 8 років намагалася цю практику навісити на Україну, що те, що ОРДЛО споживає, це, мол, за це має платити Україна. Взагалі Придністров'я, як на мене, я не знаю, спростуйте, якщо я не правий, але як на мене, воно виглядає повністю як репетиція, значить, потім. За 30 років, ну, трапився, за 20, трапився Донбас і так далі. Але насправді схема одна і та сама. Батьки-засновники Придністров'я їздили консультувати ватажків ОРДЛО. Абсолютно, так. Тобто... Да. Ну, Михайло Кушаков, пан такий, був проректором Придністровського державного університету імені Шевченка в Тирасполі. Він потім опинився, от зараз не можу згадати, чи то заступником, чи міністром освіти ДНР. Да? Тобто це, ну, це була модель, яка тепер... Да, і про що це говорить? Це говорить про те, що, ну, скажімо так, путінська Росія, путінська влада побачила у Придністров'ї типу вдалий прототип, чи, як це, корні змови тягнуться ще глибше, да? Чи Придністров'я це свідомо було, ну, такий паросток, пагін майбутніх оцих спецоперацій? Як вважаєте, що було раніше? Ідея чи Придністров'я, а з нього потім ідея, там, в тому числі і ДНР? Мені здається, що тут з'єднальною ланкою радше Козак. Козак, який займався придністровським питанням у російській адміністрації, Козак, який у 2003 році запропонував меморандум Козака, от яким передбачалося і перебування російських військ на території Придністров'я, і ще багато цікавих плюшок для Росії. І Козак, якого потім з наявним портфоліо допустили до формування політики щодо ОРДЛО. Знаєте, я теж от над цим замислився, тому що, в принципі, все ж таки початок історії, він інший. Тут, ну, дещо інший, так здається. Бо різні умови. Да? Тут те закінчення Радянського Союзу, реальна активність мас, реальна активність на місцях цих червоних директорів, реальна фронда була загальнорадянському керівництву, да, там, їх там в програмі «Время» там, тільки шума там, не обкладали цих, от, там був такий період, не надто довгий, але він був. Тобто це така, але потім десь з якогось моменту, коли Москва повністю, да, там, ну, взяла під контроль і зрозуміла цей потенціал, то так, оце модель була застосована однозначно. Тобто єдине, що там Придністров'я, воно десь довга вся ця історія була, але дійсно, а от ДНР, ЛНР так звані, це дійсно от півроку і все було приведено майже до такого, ну, стану, як але коли думаєш, що правильно мені підказує наш редактор, мій редактор, що якщо згадаєш, що там Гіркін відточував, так мовити би, ну, воював там, можна повірити в усе, в тому числі і в те, що це було задумано у Придністров'ї як такий собі там полігон чи прототип майбутнього, значить, знову це збору російських земель. Ну, принаймні, організації якихось проблемних вузлів. Знаєте, я теж, да, про це думаю. От, у мене, я про це просто так доводиться багато, да, тому міркувати, тому у мене немає однозначної відповіді, чи дійсно от настільки глибоко воно було, чи все ж таки там якось, ну, трохи інша еволюція була. Я, до речі, можу згадати, що, наприклад, от 2008 рік, коли після війни в Грузії, коли Росія визнала Абхазію і Південну Південну Осетію, то в Тирасполі там не те, що захоплення не було. Там дивишся цей тираспільське телебачення, там Шеріфовське, ТСВ, телевізійне свободного вибору. І вони, ну тільки, я кажу, тільки що матом там на Москву не крили, там якось так виходить. І теж вони ж тоді, там риторика яка була? Ми... локомотив в СНД-2, ну, тобто в СНД непризнаних, ми реальна країна, яка відбулася, а тут, ну, незважаючи на все, от попереднє питання, про що, все ж таки, економіка в Придністров'ї, ну, от, скажімо так, підприємства, вони працювали. Це ж там близько 1,5 мільярда. Там, вони реально чому? Вони зареєстровані в Молдові, вони, це, до речі, от десь 2004-2005 року ця вся історія, вони працюють на імпорт, на експорт, да, тобто... Якимось чином вони працюють. Ну, працюють. Ні, вони реально зареєстровані в Молдові. Тобто це там... Що не платять там податки. Да, просто що не платять податки в Молдові. Да. Тобто це, до речі, один із тих моментів реінтеграції, який був. І тому, коли йшлося от, всі ці історії після 2014 року, от нам треба, Україні треба дивитися на досвід реінтеграції Молдови. Я завжди казав, ні, не треба дивитися, це не успішний досвід, абсолютно ніяк. Там навіть програми ці, що ТАСІС, да, працював в Придністров'ї, теж там дороги, да, щось там до... Навіть цей досвід, він такий, умовно, м'яко кажучи, там, прийнятний чи якийсь, і те, що туди можна було в Тирасполь спокійно. Так ось якраз у 2008 році тоді було обурення, як це так? Вони визнали цих, там, цих визнали, а ми тут от такі всі європейські, і у нас тут це саме деньги свої, да, у них гроші, да, от у Придністров'ї свої, да. Навіть, здається, пластикові вони якісь там. Так, вже пластикові, да. І от тут, і ми досі на цей, і там навіть така погроза тоді пролунала таким натяком, а що тут вони склади в Колбасні там тримають? Ми можемо згадати, що це власність придністровського народу. Але насправді це все рівно, ну, так би мовити, в межах умовної там війни між баштами Кремля. Можна так сприймати, як на мене, цю історію. Бо там, це все ж таки, там теж цікава історія, наприклад, от вибори, коли Шевчук ставав президентом, і як вони, ну, приблизно як ярлик на велике княження, да, там Шевчук з Камінським по черзі їздили з суперником до Москви, да, і потім хто з ким зміг, значить, там, зустрітися. Там. Камінський зустрівся з Путіним, висить його там цей бігборд з Путіним. Шевчук зустрівся з цим, господі, з Медведєвим, висить він там з Медведєм. Але хто привезе гроші для доплати для пенсіонерів? Цей привіз $10, цей привіз по $5. Тобто там така... Ну, насправді так. Якби трошки південніше було розташовано Придністров'я, можна би було сказати, що бананова республіка якась, так? Ну, а так яка? Кукурудзяна, напевно. Коньячна. Коньячна. Прекрасно. Я підтримую, але не Придністров'я, так, а Молдову. Скажіть, будь ласка, сміх сміхом, але є проблема, є проблемний регіон. Яким... Бачаться вам, панове, бачаться варіанти вирішення придністровської, ну, не хочу сказати проблеми, але, ну, так, проблеми. І чи є це проблема для нас, для України, і чи повинна Україна брати участь у цьому вирішенні? Україна бере участь у цьому вирішенні, власне, бо, як я вже згадував, Україна має статус і гаранта, і посередника придністровського регулювання. Просто, що участь ця недостатньо успішна, тому що все блокується Росією і Придністров'ям. Шанси на врегулювання придністровської проблеми, на її вирішення, мені здається, виникнуть тільки тоді, коли Україна ще більше посилить свої позиції у протистоянні з Росією. І основним кроком, якщо абстрагуватися від суто гіпотетичних військових операцій, мені здається, мало би стати перезавантаження цього переговорного формату 5+2. Нам треба визнати, зрештою, що Росія не є ані гарантом, ані посередником. Ані навіть учасником. Нам треба визнати, що ЄС перестав бути суто спостерігачем, а вже є активним гравцем. І нам треба усвідомлювати, що Придністров'я не є стороною, а Придністров'я є маріонеткою. Стороною є Кишинів. Стороною є Кишинів, і Росія, про це свідчить договір про припинення вогню 92-го року, який був підписаний між Москвою і Кишиневом. Придністров'я там і поруч не стояв. Нам доведеться переглядати оцю договірну базу А її необхідно переглядати, тому що до прикладу, договір про припинення вогню містить положення про те, що залишки 14-ї армії мають бути нейтральними і суто охороняти склади у Колбасні. Тобто, а фактично... вони проводять спільні навчання з Придністровською армією вже десятиліття. А по 97-му року Україна має право там тримати теж миротворчий батальйон. Тобто тут насправді, от якщо це, до речі, один із аргументів Тирасполя завжди, як же ж так, ми ж тут напрацювали от стільки документів, там із цих документів можна стільки всього насмикати такого, про що пан Сергій абсолютно вірно говорить. І я, до речі, теж згоден, що 5+2, його вже нема. Але, насправді, Москва, там і Галузін цей, і зам Лаврова, і Лавров, вони за нього чіпляються, і там заява посла Васнєцова в Молдові. Я, до речі, дуже радію з того, що, насправді, Зеленський, коли став президентом, оця активність щодо Молдови була, вона така була дуже, така оптимістична, тут ці спільні проекти, потім там зрозуміло, що в силу абсолютно і об'єктивних причин, в тому числі, і воно десь обмежилося. І зараз от те, що згадується на найвищому рівні, і оце допомога, в тому числі, в розкритті цієї змови, яка б вона не була, це, щоб піднято було на найвищому рівні, це, як на мене, це доволі вірно. Україна просто в силу цієї обстановки, що змінилася в цієї війни, стало зрозуміло, що ми дійсно є донором безпеки. Незважаючи на те, що ми в складній ситуації, що у нас війна, що у нас окуповано близько 20% більше території. Тобто цим тим не менше. Ми навіть географічно можемо бути певним гарантом. І це розуміння, воно є, і дійсно заяви президента, вони якраз про це теж так. Я розумію, що наступне моє питання буде абсолютно попсовим на погоду, що називається публіці, але чи можливий варіант, за якого українські війська підуть там визволяти умовне Придністров'я як молдовський регіон? І за яких умов це може статися? Прохання Кишиньова? За умови атаки з боку Придністров'я або запиту Кишинева. Я теж так гадаю, що за умови звернення від Кишинева, бо це Україна завжди визнавала. В яких механізмах? В рамках яких... Прямого звернення. Я догадаю, що прямого звернення, звичайно. Тобто, наскільки пам'ятаю, у нас якихось договорів про допомогу військову ніби немає, не знаю, може пан Данілов. Молдова нейтральна. Молдова ж нейтральна, тому тут саме так атака з боку Росії, До речі, є знову ж такі рішення Європейського суду з прав людини, початку 2000-х по справі Ілашко, де визнається, що територія Придністров'я – це територія окупована Росією. Тобто там Росія здійснює ефективний контроль. Тобто так, що прецедент насправді створений в цьому плані. Але з іншого боку, буквально з іншого боку, знаходиться від Молдови і Придністров'я теж, знаходиться країна НАТО, Румунія. Наскільки можна розраховувати Молдові на допомогу румунів? З якими вони дуже подібні. Я не буду казати один народ, це не той наратив, до якого ми зараз схиляємося, звісно, але дуже подібні. Як на мене, вплив румунського чиннику на взагалі ситуацію в Молдові, а уж тим більше ситуацію з Придністров'ям, дещо перебільшений. Там, до речі, були і формати переговорні під час придністровського конфлікту з Румунією, по-моєму, 2+3, там були якісь. Але як на мене, можливо, Румунія зараз повертається за великим рахунком саме в цьому контексті. Хоча я поки що, як на мене, зарано говорити. Є один з механізмів, який Румунія теоретично може використати у співпраці з Молдовою. Це угода про співпрацю з румунською жандармерією на випадок заворушень, які загрожують конституційному ладу Республіки Молдова. Які фактично вже відбувалися в Молдові. Так, але є дуже повільна реакція румунської сторони. Навіть після того, як Санду і Зеленський заявили про те, що вони обмінялися інформацією, лише за кілька днів Йоганіс виступив з власною заявою і сказав, що так, ми будемо з народом Молдови, ми готові його підтримати. Але на це знадобилося кілька днів. Хоча я припускаю, що це не через те, що Йоганіс повільний, а через те, що він консультувався так само з партнерами по НАТО. Панове, я думаю, що можна вже потроху буде згортати нашу розмову, але насамкінець я би хотів вас запитати, оскільки ви в нас фахівці не лише по Придністров'ю і Молдові, звісно, більш широкого фаху, чи вбачаєте ви у сучасній Європі, Східній Європі оці умовно кажучи, вузли чи зерна, чи точки, які би мали потенціал, який може використати Росія і надалі використовувати? Ми завершили буквально місяць тому проєкт, який називався «Російський восьминіг у Центральній Європі». Ми брали кейси Туреччини, Болгарії, Румунії і Республіки Молдова. Молдова, звісно, є найбільш вразливою, тому що там Росія найбільш інтегрована і в політичний процес, і в економічні процеси. Тим не менше, проблемною лишається Болгарія. І ми бачимо, що постійні перезавантаження уряду і парламенту у Болгарії ведуть до того, що Болгарія вже не встигає до єврозони у 2024 році. У Болгарії росте підтримка проросійських політичних сил, і соціалістів, і Костадіна Костадінова. І, як не дивно, Туреччина. Попри все, у Туреччині дуже панують російські наративи, і з цим дуже важко боротися. Це все просто накладається на антиамериканізм, і цей ґрунт є дуже позитивним для проросійських ідей. Якщо говорити про Балкани, чи зберігається вплив Росії? Тому що ми всі чули заяви президента Сербії Вучича, так? І ці заяви дивували, тому що раптом президент Сербії говорить, що Крим – це Україна і так далі. Нещодавно відмовляється від, здається, російських навіть винищувачів і хоче закупати щось інше. Я думаю, їх можна було передати Україні. Так, можна було. Але чи залишається Сербія? Чи означає це точніше, що Сербія починає виходити з цього кільватера російського? Я гадаю, що так. Ще не згадали про те, що більше дивувала заява хорватського президента. Так, абсолютно, так. Вучич і хорватський президент діаметрально протилежні. Тобто перегорнули мій світ. Хоча прем'єр, насправді, він продовжує підтримку України і парламенту. Балкани, я гадаю, що насправді Сербія при тому, що світогляд більшості значної частини населення і політикума, він так орієнтований на Росію, але, так би мовити, буття визначило їх свідомість, і насправді вплив Росії там дійсно наразі зменшився для Росії катастрофічно. Тобто і в Чорногорії, і в Сербії. Це не означає, що не може бути рецидиву там якогось, але з огляду на ці всі нюанси, які сталися, і те, що євроінтеграція виявилася більш прийнятним варіантом, ніж умовний якийсь... Більш прийнятним, більш вигідним, більш привабливим з точки зору населення? Я так делікатно сказав. Так, звичайно, в тому числі на такому рівні, то я гадаю, що інституційної підтримки Росії, державної підтримки Росії там, мабуть, більше не буде. Хоча, я кажу, не можна тут допускати, можливо, якісь рецидиви, але наразі все ж схоже на те, що тільки на ментальному рівні, і все. І то у старшого покоління, наскільки я розумію. Тут треба більше, я не знаю, якраз до колег, бо вони якраз заміри такі подібні дії. Це не дуже важливе, не надто важливе питання, це так, просто нотатка. Тому тут, я думаю, що може бути по-всякому, наприклад, приклад тої самої Греції, яка ніби теж підтримує Росію на якомусь ментальному рівні, і більш вона здається більш подібна, але насправді країна в НАТО, країна в ЄС. На ментальному дуже древньому рівні, десь там на рівні по цих християнських, православних зв'язках, я думаю, так. Афон в Греції, значить, і вся російська еліта повернута на Афоні. Афонські старці, ко-ко-ко. Так, але, до речі, українську капличку там наразі будують. От, правильно. І хай їх буде більше. В умовах, коли Росія програє, і дай Бог програє, чи збережеться російський вплив в Придністров'ї, у Східній Європі, на тих Балканах, чи він буде слабнути, чи все ж таки ця гідра залишить свої якісь там голови чи їхні фрагменти? Як вважаєте? Я переконаний, що він буде слабнути. Коли була переможена нацистська Німеччина, теж багато хто хвилювався з приводу того, що залишиться так. Нацисти матимуть свою... Досі десь в Південній Америці десь є, начебто знаходять. Дякувати Богу, це було викорінено. Так, коли припиниться оця підтримка постійна, інформаційна і тим більше грошова, то руський мір, він перетвориться дуже швидко на таке кубло маленьких сект, які будуть воювати між собою, в тому числі за те, хто із них більш канонічний, хто з них більше пам'ятає про велику Росію. Але насправді він просто це воно просто впаде, да, катастрофічно. Цього не буде. Чудова нота. Я навіть не маю що додати, тільки от хай так і буде. Панове, я вам дуже дякую. Це була цікава розмова, цікава і корисна, тому що тема Придністров'я дійсно вона раптом для всіх з'явилася знову у нашому медійному полі і, напевно, викликала певне занепокоєння. В нас люди, самі розумієте, вже за цей рік більше вже напружені і занепокоєні. І я думаю, що треба було поговорити про це, щоб їх просто, як мінімум, заспокоїти. І дати якесь сире поняття того, що насправді відбувається. Я нагадаю всім, що сьогодні ми говорили з гостями студії. Це Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», і Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Я вам дякую, панове, за цікаву розмову і буду чекати в цій студії за можливості знову. Дуже приємно. А марафон «Єдині новини» триває. Дивіться.